Попри заклики європейських країн позбутися програм надання громадянства через інвестиції, видача так званих «золотих віз» у Європі надалі процвітає. На це звернуло увагу американське видання Bloomberg. У період із 2011 по 2019 роки за цими програмами отримали громадянство понад 132 тисячі людей. Відтоді і посилився політичний резонанс, оскільки це асоціюється зі стрімким зростанням цін на нерухомість і слабким державним регулюванням. Додаткову увагу до золотих віз привернула війна Росії проти України. Багато європейських політиків переконані, це один із найбільш потенційних способів для олігархів, злочинців і корумпованих політиків купити собі шлях до Європи і відмити свої гроші, імідж та навіть особистість. Члени Європейського парламенту та Європейської комісії закликали країни ЄС закрити ці програми. Ірландія та Велика Британія це уже зробили. Заклики позбутися золотих віз набирають обертів. Прем'єр-міністр Португалії оголосив про завершення програми в своїй країні на прес-конференції в лютому, коли заявив, що ніщо не виправдовує цей спеціальний режим. Греція подвоїла поріг інвестицій в окремих регіонах з 250 тисяч до півмільйона євро. Чорногорія пообіцяла припинити свою програму, а Іспанія зважує, чи збільшити мінімальну інвестицію з 500 тисяч до 1 мільйона євро, чи взагалі відмовитися від неї. Однак, попри це, немає жодних доказів, що золоті візи стало важче отримати. Золоті візи дозволяють заможним іноземцям отримати посвідку на проживання в ЄС і відповідно шлях до громадянства. Для цього вони мають інвестувати кошти в місцеву нерухомість або фінансові активи. Закони, які ухвалили європолітики щодо обмеження цього, виявилися не такими суворими. У липні Португалія заборонила іноземцям інвестувати в нерухомість, але залишила можливість отримати посвідку на проживання прокладені мільйони євро в місцеві компанії або фонди. Так само, як і Чорногорія, Нідерланди досі приймають заявки на отримання золотих віз, попри обіцянки припинити цю програму. У травні Кіпр змінив свою візову систему, коли члени сім'ї інвестора також могли отримати золоті візи. Проте в цілому програма не зазнала суттєвих змін. Болгарія відновила свою схему золотих віз після того, як закрила її у 2021 році. Попри постійні заклики Європейської комісії, відмовилася реформувати свою програму Мальта. А підвищення інвестиційних порогів, яке нещодавно зробила Греція, не стало стримуючим фактором. Попри те, що аналогів золотій візі не існує, дедалі популярними стають її альтернативні варіанти. Зокрема, візи цифрових кочівників. Вони були створені для людей, які працюють дистанційно і прагнуть жити за кордоном. Або для підприємців, які зацікавлені створити бізнес у Британії, Франції чи Німеччині. Вони можуть подати заявку на отримання спеціальних віз для інвесторів. В обох випадках це дає можливість отримати посвідку на постійне проживання. Хоча вимоги тут більш суворі. Наприклад, отримувач візи цифрових кочівників має перебувати в країні більшу частину року, а візи інвесторів вимагають надання чітких бізнес-планів, річних звітів та здійснення авансових інвестицій. Усе більше людей проходять через цей процес. За даними урядової статистики, кількість золотих віз, виданих у Португалії в травні, сягнула багаторічного максимуму – 180. У Греції ця цифра становить 412, що на 87% більше, ніж торік. Іспанія видала 2462 золоті візи, що на 60% більше, ніж у 2021 році. Італія торік видала 79 золотих віз, переважно росіянам, американцям і британцям. Це майже вдвічі більше, ніж за попередній рік і найбільше з моменту запуску програми у 2018 році. Невизначеність щодо майбутнього золотих віз стала справжньою знахідкою для імміграційних консалтингових компаній. Їх представники розповіли Bloomberg, що не дуже переймаються цим питанням закриття цих програм. Основна причина – великі гроші. Щоразу, пише видання, коли уряди погрожують скасувати золоті візи, спостерігається сплеск попиту з боку тих, хто бажає встигнути їх отримати. І це дуже добре для бізнесу. За останні роки країни Європи, які видають золоті візи, отримали близько 25 мільярдів євро прямих іноземних інвестицій. Ця динаміка особливо помітна в економіках країн Південної Європи, які зазвичай більше залежать від іноземного капіталу. Вони не схильні повністю закрити двері для золотих віз, вважає професор Бристольського університету у Великій Британії Віл Харві. Уряди хочуть показати, що займають жорстку позицію щодо золотих віз,
Але вони важливі для економік, які перебувають у скрутному становищі. Тому в країнах ЄС і виникають щодо цього подвійні стандарти. Якщо програми золотих віз реформують або скасують, пише Bloomberg, на зміну їм прийдуть нові податкові стимули. Але якщо ці обмеження будуть відлякувати людей від пошуку шляхів для життя в ЄС, є інші варіанти. Зокрема, Латинська Америка та арабські країни, які також пропонують привабливі умови надання громадянства через інвестиції. Це був огляд преси.